Згідно чинного закону про вищу освіту, який був прийнятий, вступив в дію, 6 вересня 2014 року, посада ректора – це виборна. Було подано оголошення в засоби масової інформації і згідно положення про вибори керівників вищих навчальних закладів було прийнято документи осіб, які бажали подати свої документи на посаду ректора. Бажання стати ректором академії виявили троє її працівників. Це полковник Олег Шенкарук, який від початку року тимчасово виконує обов'язки керівника закладу, полковник Олександр Андрущук, котрий наразі виконує завдання у зоні АТО, а ще полковник Олена Валабуєва. Проте вона під час передвиборчих загальних зборів колективу зняла свою кандидатуру, оскільки її програма повністю співпала з програмою Олега Шенкарука. Відтак обиратиме ректора колектив 23 квітня шляхом таємного голосування. Весь науково-педагогічний склад має право голосу, а також виборні представники від іншого постійного складу академії. І, звичайно ж, є квота від курсантів і студентів. Таких осіб повинно бути не менше 15% таких виборців. Обраний очільник Національної академії Держприкордонслужби працюватиме на цій посаді наступні 5 років.